Темпы заболеваемости COVID-19 в регионе не падают. 1194 новых случая в сутки. В инфекционной больнице находятся 242 пациента в тяжелом состоянии. От осложнений, вызванных болезнью, умерло 28 пациентов. Заместитель министра здравоохранения Ирина Микичак напомнила, что вакцина – это реальная возможность приостановить рост заболеваемости. Также она подчеркнула, что недовольна темпами прививания в нашем регионе, ведь область вошла в топ-8 регионов, куда отправили наибольшее количество доз вакцины. Одеська область є в числі тих 8 областей, які дістали найбільше доз вакцини для першого етапу вакцинації. На жаль, ще достатньо мало вакциновано медиків. Поступлення вакцини будуть продовжуватися. Ми маємо дуже серйозні завдання, які поставили перед медичною сферою в проведенні вакцинації. До завершення цього року, ви знаєте, 70% населення має бути вакциновано. Наша мережа готова для того, щоб провести такий обсяг вакцинації, але нам потрібна прихильність населення до вакцинації. В свою очередь, глава Одесской областной государственной администрации считает, что в низком доверии населения к прививочной кампании виноват бывший президент Петр Порошенко, а также одесские журналисты. По-моему, 24 лютого первая вакцинация відбулась в міській інфекційній лікарні. 40 медицинских працівників було вакциновано. На другий день всі телеканали, 40 одеські, дали заяву політичного діяча, яка сказала, що 20 чоловік в край важкому стані, що це не та вакцина, і ви всі це розтиражували по декілька разів. Через день бувший президент заявив те ж саме, ви пам'ятаєте, яким словом. І знову ж таки було все розтиражовано. Слышать обвинения в адрес одесских журналистов в срыве вакцинации как минимум удивительно. Хотя бы по той причине, что немалая часть наших коллег вакцинировалась. О чем есть многочисленные свидетельства в социальных сетях. Той части пишущие и снимающие братья, которые еще не получила спасительную дозу, не дают это сделать организационные недоработки. В ближайшем будущем медчиновники обещали их исправить.